А в Миколаєві змінився рух маршрутного таксі номер 15. Тепер кінцева зупинка розташована в районі торгово-розважального центру «Кит». Рішення про продовження маршруту номер 15 члени виконкому міськради прийняли ще 12 жовтня 2018 року. Треба було привести у відповідність кінцеву зупинку, встановити новий зупиночний комплекс, провести організацію дорожнього руху, погодити ці всі схеми і організувати, як то кажуть, кінцеву зупинку біля торгівельно-розважального центру «Кіт». Коли ці всі процедури і моменти були виконані, перевізник виконує рішення міськвиконкому. Начальник управління транспортного комплексу Дмитро Попов говорить, після того, як маршрутні таксі поїхали за новою схемою, стало зрозуміло – на зупинці паркуються і приватні автомобілі. Сьогодні була там перешкода одного транспортного засобу, на місце були викликані співробітники патрульної поліції, які контролювали, щоб дорожня розмітка і дорожні знаки, які там встановлені на місці кінцевої зупинки, виконувалися водіями. Наші водії не є, як би вам сказати, розважливими в цьому плані, зневажають правила, нехтують правилами дорожнього руху. Відтепер маршрут буде наступним. Вулиця Троїцька, Космонавтів, проспект Миру, проспект Богоявленський, проспект Центральний, вулиця Декабристів, Дунаєва, Московська, Прикордонна, Мала Морська. Однак водій Антон Зарожевський припускає, що від таких змін перевізник втратить пасажирів. Чесно кажучи, ми багато людей втратили з декабристів, адже там більшість підприємств. Дуже багато людей втратили. Всередині лютого тут, на кінцевій зупинці маршруту номер 15, закінчились роботи по установці зупинкового комплексу. Черг немає, маршрутки курсують що 3 хвилини. Немає нарікань у пасажирів і на технічний стан автоперевізника. Маршрутки їздять вже 2 дні, як у суботу, так і в неділю. Тобто я абсолютно нормально добралась на роботу і з роботи. Я тут працюю, і транспортна розв'язка, як для мене, незручна. Я проживаю в мікрорайоні Соляні, і до мене їздить маршрутка лише одна. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.